Так, ну і власне, до чого я це все вів, до чого я вводив матан у наш 9 клас, нам треба розв'язувати порівняння за модулем P в степені альфа. Ну і фактично, воно все описується наступною теоремою. Отже, знов таки, нехай f від x це поліном з цілими коефіцієнтами. І нехай x0 це такий розв'язок порівняння, ну, f від x дорівнює 0 за модулем p. І при цьому похідна поліному в точці x0 не ділиться на p. Тобто нехай в нас є ось такий розв'язок. Тоді існує рівно один розв'язок за модулем p в степені k, який буде відповідати оцьому числу x0. Тоді існує єдиний лишок з вирівок xk. Так, ще f від xa дорівнює 0 за модулем p в степені k. І xk дорівнює x0 за модулем p. От. Де в нас k довільне натуральне число, це я кажучи. Натуральне. Значить, фактично, з точки зору розуміння, що нам каже ця теорема. Якщо ми розв'язали порівняння за модулом p, ну, ми з цього починаємо, так? Ми починаємо з найменшого модуля, який нам доступний. От. І так виявили, що похідна в цій точці на p не поділяється, то для довільного степеня оцей x0 перетворюється, тобто був єдиний розв'язок за модулом p, він перетворюється в єдиний розв'язок за модулом p в степені k. От. От про що нам каже ця теорема. От. Тобто кількість розв'язків за виконання ось цієї умови, вона не збільшується і не зменшується, вона залишається такою самою, якою було. Ну, давайте це доводити. Як ми це будемо доводити? Методом математичної індукції за k. Тобто, просто послідовно будемо будувати ці розв'язки за модулом p в степені k. Ну, перше, беремо k дорівнює 1, і твердження теорема очевидно. Тому що x0 співпадає саме з собою. По-друге, ну, нехай у нас є такий розв'язок xk за модулом p в степені k, який задовольняє такі умови. Так? Тобто, у вас f від xk це 0 за модулем p в степені k, а f' від xk не буде ділитись на p. Чому? Тому що f' від xk співпадає з f' від x0 за модулем p. І оскільки це не ділиться на p, тобто це не 0 за модулем p, то і це буде не 0 за модулем p. Це може трохи не очевидно, але здається. Можна ще раз. Ще раз. У вас, оскільки xk співпадає з x0 за модулом p, то і довільний поліном в всіх точках буде співпадати. Ну, зокрема, похідний. Так? Тобто у вас похідний поліном на точці xk співпадає з похідним поліномом на точці x0 за модулом p, а це не 0. За умовою теореми. От, відповідно, у вас і похідний поліном по точці xk не буде поділятися на p. От. Так, всі умови сформулював.
Здається, все. Тепер давайте шукати розв'язок за модулем P в степені K плюс 1. Так? Ну, знов таки, оскільки P в степені K плюс 1 поділяється на P в степені K, то цей розв'язок при редукуванні модуля повинен співпадати з нашим XK. Значить, тому ми шукаємо от це XK плюс перша, як XK плюс P в степені K помножити на якесь число T, де T в нас приймає значення від 0 до P мінус 1. Більше за модулем P в степені K плюс 1 брати не потрібно. Можна ще раз, чому взагалі XK плюс 1? Ну, ми шукаємо розв'язок за модулем P в степені K плюс 1. Так? А ми його будуємо з розв'язку за модулем P в степені K. Значить, якщо ну, P в степені K є дільником P в степені K плюс 1, так? От. Оце рівняння, якщо тут буде... Ну, добре, якщо... Ну, я шукаю таке XK плюс 1, щоб виконувалося це співвідношення. Але я можу від модуля P в степені K плюс 1 перейти до модуля P в степені K, так, редукувати модуль. І це порівняння повинно залишитись коректним тоді. Ну, відповідно, треба брати XK тут в якості редукції за модуль. Відповідно, як перейти від модуля P в степені K до модуля P в степені K плюс 1? Ну, треба просто модуль додати якусь кількість разів. Так? Яку кількість разів? Не більше, ніж P мінус 1. Тому якщо T дорівнює P, то це буде P в степені K плюс 1, тобто 0 за модулем P в степені K плюс 1. Не? От. Причому, ну, наразі ми не знаємо, можливо, декілька значень T нас задовольнять, і у нас буде декілька розв'язків за модулем P в степені K плюс 1. Ми цього ще не знаємо. Але я можу застосувати теорему Тейлора, оскільки я розглядаю поліном по точці x в степені k плюс p в степені k на t. Оце виступає в мене альфою, так? А це, ну, якось по точці x0 у теоремі Тейлора. От, воно все розкладається. Як воно розкладається? Ну, от, я, на жаль, цього не виписував у попередньому шматочку, але, ну, якщо замість суми перейти просто до розпису доданків, то там вперше буде f у точці xk. Потім буде похідна у точці xk. Ну, тут ділиться на 0 факторіал, тут ділиться на 1 факторіал, тобто що те, що те одиниця. От, на ось це число в першій степені. Буде p в степені k, t. От. Далі буде, ну, типу, друга похідна у точці xk поділена на 2 факторіал, на p в степені k t в квадраті і так далі. Значить, це за теоремою Тейлора, так, з розкладом. А тепер, коли я беру ліву і праву частину за модулем p в степені k, що відбувається з цим доданком усіма наступним? Тут p в степені 2k, воно поділяється на p в степені k плюс 1 і зникає. Ось ці числа, вони цілі, ми це формулювали, тому вони не можуть вплинути на подільність. От, відповідно, я можу сказати... Просто я скажу. Ще раз? Просто... Ну, усі наступні доданки, вони дорівнюють нулю за модулем p в степені k плюс 1. Це просто xk. Так, ні, перші два залишаються. Бо тут лише P в степені K, його недостатньо. А вихідна не поділяється на P. Ну, в тебе модуль P в степені K плюс 1. Тут ще одне P потрібно, щоб воно поділялося. Але вихідна за умовою не поділяється, і T в цьому інтервалі також не поділяється. Тому це доданок залишається. Ми маємо, що тут буде F від XK плюс похідна на p в степені k на t за модулем p в степені k. K плюс 1, вибачте. Ось. І тепер я кажу, що якщо в мене це xk плюс 1, це буде корінь, то ця частина дорівнює нулю за модулем p в степені k плюс 1. Відповідно, я звідси маю умову на число t, яке я не знаю.
що в мене 0, це буде значення поліному в точці xk, плюс значення похідної поліному в точці xk, на p в степені k помножити на t, за модулом p в степені k плюс 1. І фактично це лінійне порівняння. Причому ось цей коефіцієнт при невідомому, ось цей модуль, вони не взаємно прості. У них найбільший спільний дільник – це p в степені k. На? Питання в тому, чи поділяється ось це число до p в степені k. Поділяється, бо в нас таке xk. Оскільки f від xk дорівнює 0 за модулем p в степені k, то воно поділяється на p в степені k. Ну, це там більше, чим... Тобто ми f від xk можемо просто вивести з цього... Ні, ми викинути не можемо, тому що модуль інший. А, ну так. Але я можу розділити все на p в степені k, як ми розв'язували лінійні порівняння в третьому випадку. Все ділиться на найбільший спільний дільник, і ми одержуємо рівняння виду f штрих від xk помножити на t, це буде мінус f від xk поділити на p в степені k, де це звичайне додавання, звичайне ділення. За модулом p. P в степені k. Так, звісно, що p в степені. От. І це звичайне лінійне порівняння. Причому коефіцієнт і модуль взаємно прості. Відповідно, буде одне і лише одне значення t, яке звідси знаходиться. От. І нам не потрібно шукати якісь інші значення t, тому що в нас одразу є обмеження. В нас t і повинно бути за модулом p, фактично. Ось. І це доводить теорію. Більш того, це її доводить конструктивно. Ми не просто стверджуємо, що там буде існувати єдиний розв'язок. Ми показуємо, як його обчислювати. Да? Побудувати xk плюс 1 розв'язок за модулом p в степені k плюс 1. І цей розв'язок будується однозначно. Тому x0 за модулом p одержується однозначно корінь за модулом p квадрат. З нього корінь за модулом p куб. З нього за модулом p в четвертій і так далі, оскільки вам потрібно p в степені, стільки разів ви робите. Корінь залишається один від один. Не? От. Добре, тоді зараз пауза, а наступного разу я завершу. Бо тут є ще умови, коли ось ця похідна поділяється на p. Це неприємні умови, але вони виникають. Ну і там приклади якісь. Без прикладів все взагалі не зрозуміло. Добре, дякую, що досиділи.